Вітаємо усіх глядачів та глядачок Суспільного, з вами Рефрен. Французька письменниця 19 століття Жорж Санд якось сказала: «Дорога до мистецтва сповнена тернів, але на них можна зібрати прекрасні квіти». Тож і ми сьогодні, як завжди, поблукали по тернам інформаційним для того, щоб зібрати для вас оберемок найзахоплюючих мистецьких новин. Ну а в гості ми запросили акторку Запорізького муніципального театру ВІ Олесю Володькову і спробуємо дізнатися у неї про всі таємниці театрального життя. Тож не будемо зволікати, поїхали. У Запоріжжі широко відзначили День пам'яті та примирення та День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Одним із заходів, які могли відвідати містяни, стала виставка «Триумф людини». Історія 30 українців, які були в'язнями концтаборів, постала перед відвідувачами Запорізького краєзнавчого музею. До Дня пам'яті та примирення, а також Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у Запорізькому краєзнавчому музеї з 6 травня працює виставка «Тріумф людини. Мешканці України, які пройшли нацистські концтабори». Експозиція підготовлена Інститутом національної пам'яті та вперше була презентована у Києві на Хрещатику в 2018 році. На стендах експозиції розказані історії 30 вихідців із України. Це люди, які перебували в концентраційних таборах нацистського режиму та попри страхіття й тортури змогли вижити. Цю інформацію збирали, я думаю, що не один рік у Галузевому архіві Служби безпеки України, по інших архівах і джерелах. Ми бачимо, що тут використані оригінальні фотографії тих людей, які вижили. І деякі фотографії – це з особистих архівів цих людей, деякі фото, ну, це ті фото, які відносяться до післявоєнного часу. За мною плакат – це Аркадій Вайспапір, який після війни навчався у Запорізькому індустріальному інституті. Ну, от таким чином він пов'язаний з Запоріжжям. Важко поранений у боях за Київ рядовий Вайспапер потрапив у полон. Доля провела його через три концентраційні табори. В таборі смерті Собібор 22-річний чоловік разом із друзями спланували повстання. І 14 жовтня 1943 року зробили спробу втечі. Тоді під обстрілами нацистів врятувалися не всі, але він вижив. Інша історія про представника кримсько-татарської національності Нурі Халілова. Нурі Халілов у 1942 році був партизаном у Кримських горах та одним із вояків, що приймали участь у звільненні Севастополя. Однак, незважаючи на це, у липні 1945 року радянська влада депортувала кримського татарина разом із рідними в Узбекистан. Це перш за все для нас урок про те, що людина не повинна ніколи ставати засобом, а завжди має бути метою. І ось доля деяких героїв цієї виставки, Нурі Халілова, представників українського національного підпілля, говорить про те, що наші співвітчизники цей урок винесли. Вони винесли його з певними етичними переконаннями, які пронесли через все життя. Про кількість таких вихідців з України, які врятувалися з концентраційних таборів Аушвіцу, Бухенвальду, Дахау, Ревенсбрюку та інших достеменно невідомо. Як розповідає завідувач відділу новітньої історії Запорізького обласного краєзнавчого музею Володимир Лінніков, у концентраційний табір у той час можна було потрапити не тільки військовим і цивільним людям, а й навіть остарбайтерам. В концентраційний табір потрапляли різними шляхами. Військовополонені – це ті, кого заполонили під час бойових дій. Якщо говорити про остарбайтерів, то якщо вони відмовлялися працювати, якщо вони тікали, якщо вони скоювали якісь акти непокори, то тоді їх запроторювали в концентраційний табір. Це тортури, це постійна робота, це недоїдання, медичні досліди, ну і все, що з цим пов'язано.
Ще одна героїня експозиції – Анастасія Гулей з Полтавської області. 17-річною дівчиною разом з іншими вона втекла від примусової роботи на залізниці у Кенінгсюте, сучасний Хожув, Польща. Її затримали біля Ряшева та відправили у концентраційний табір Аушвіц, потім був у Берген-Бельзен. Я вперше відвідую подібну виставку. Мені здається, такі виставки потрібні, тому що коли у школах вивчаєш про війну, про Першу світову війну, про Другу світову війну, і якось не заглиблюються у цю тему, а тут ми можемо дізнатися побільше про ці концтабори, про те, як люди виживали. Це великий об'єм інформації, який оброблявся руками, і це важливо знати, щоб цього більше не повторилось. У Запорізькому краєзнавчому музеї ця виставка діятиме 3 тижні, а після буде представлена у музеях Запорізької області. Отже, сьогодні гостею рефрену буде акторка Запорізького муніципального театру «Вії» Олеся Володькова. Привіт, Лесю. Привіт. Буде у нас сьогодні дещо дивне інтерв'ю. Тому що ми з тобою скільки вже знайомі, вчилися разом і працювали в одному місці, але от нещодавно в одній роботі зійшлися, ти як акторка, я як режисер, тому і про це трохи поговоримо. Чому дивно? Тому що мені дивно буде задавати питання на тему роботи, яка зараз в процесі, але все ж таки. Ну, почнемо із того, ну, розкажи взагалі, як ти прийшла в акторську професію? В акторскую профессию я пришла в 2002 году. Я поступила в Запорожское музыкальное училище Майбороды, поступила на курс к основателю театра лаборатории ВИК Виктору Васильевичу Попову. И, наверное, вот с этого момента и началась поистине взрослая, сложная моя актерская профессия. Было безумно сложно, потому что я пришла со школы, была абсолютно неподготовленная, честно говоря, не в плане каких-то просмотров спектаклей, не было у меня глобального прочтения там, багажа литературы какого-то, поэтому этот первый год обучения был достаточно сложный для меня. И учитывая, что Виктор Васильевич Попов воспитывает актеров посредством сразу введения полностью, целиком и полностью в работу театра, поэтому было немножечко дискомфортно, но, наверное, в этом и кайф был самого развития. То есть я, грубо говоря, я к концу первого года учебного понимала, что я сделала не просто шаг, я сделала скачок для себя. Вот, поэтому я очень благодарна Виктору Васильевичу за это. Также в этом же году, в 2002 году, на зимних каникулах нас познакомили с таким режиссером, философом и драматургом, всем известным в театральных кругах, которого зовут Клим. Это как бы была, я скажу так, добивочка наша. Вот, потому что мы как бы, у нас были планы на зимние каникулы, естественно, у подрастающей молодежи. А тут как бы каникул не было от слова совсем их не было. Мы работали с Климом, с его материалом, он давал нам множество мастер-классов, грубо говоря, с 9 утра до 11 ночи. Поэтому мы так прошли такую, скажем себе, двухнедельную закалку вот таким вот мастером. Из того все и пошло, и до цих пір ты і йшла з театру, і поверталася, але все ж таки ти вірною залишаєшся театру «Вії». Так. І, до речі, Віктор Попов, у якого, до речі, 10 травня день народження да. був, Віктор Попов і Клім, ну, це, в принципі, і є люди, які заклали основи театру «Вії», те, яким він є тепер. От яким він є тепер? Через уже деякий час після того, як ці люди від театру «Вії» пішли. Пошли, ушли и эти люди, ушли и основной состав театра лаборатории ВИ, который был при Викторе Васильевиче Попове. И сейчас я скажу, что осталось точно от театра ВИ. От театра ВИ осталось состояние семьи в этом театре. И осталось ощущение того, что каждый из нас является винтиком в большом механизме. И не дай бог, этот один винтик начинает как-то работать не в ту сторону, то есть рушится весь карточный домик. Это было заложено изначально в фундаменте театра ВИ, на альтруизме, на любви к театру, на фанатизме, не побоюсь этого слова. Вот. И это осталось и по сей день в театре ВИ.
Конечно же, постановки другие, конечно же, взгляд на новые пьесы, на выборе пьесы, на новые спектакли совершенно другой, потому что если тогда работал только Виктор Васильевич Попов, и он отличался, его спектакли можно было отгадать сразу, то есть ты понимал, что это почерк этого режиссера, то сейчас в театре ВИ ставят много разных режиссеров, и ты в том числе. Вот. Поэтому это совершенно разные работы, под разным ключом, в разных жанрах, с разной степенью реализации. Но в этом всем остается некая лабораторность. То есть с каждым режиссером у нас разные подходы к работе с материалом. Поэтому мы до сих пор держим эту марку театра лаборатории. Не важко взагалі отак, коли немає режисера постійного, який веде якусь свою певну лінію, вибудовує, і от постійно міняються режисери, і чи не важко акторам підлаштовуватися під це? Есть некие сложности в притирках, да, вот в начале работы, когда ты пытаешься понять, как человек мыслит, мыслите ли вы вообще в одном направлении. В этом бывает сложность, учитывая того, что актеров мало, и режиссерам так или иначе все равно приходится каким-то образом искать контакты с нами. И мы также их ищем. Вот. Но в этом, опять же, есть большой плюс, потому что сразу же уходит вот этот вот пласт, который называется типажность. То есть бывает режиссер, да, вот он ставит, он знает, какая ты. То есть Виктор Васильевич нам не разрешал стричь волосы, красить волосы, потому что он четко понимал, какие роли мы можем... Тобто амплуа было так. Грубо говоря. Хотя, ну да. А получается, когда приходят новые актеры, все-таки ты как бы разный, все-таки ты пытаешься искать другие способы существования на сцене. І я вважаю, що це плюс, робота з різними режисерами – це плюс. А от така от сімейність у колективі акторському постійному не призводить до того, що якихось режисерів відштовхує колектив, не приймає? Ви знаєте, театр ВІ, от мені кажется, возможно, как-то идет какая-то молва, может быть, когда что во всех театрах есть какие-то, возможно, конфликты, какие-то закулисные склоки. Я не відчув на собі. Конечно, потому что мы тебя любим бесконечно. Я думаю, что каждый понимает, это его место или это не его место. И режиссеры идут дальше, и это тоже хорошо. И, возможно, они возвращаются потом к нам, с чем-то новым, да, и мы стартуем с какого-то нового этапа вместе с ним. Я не скажу, что театр ВИ отталкивает. Он не отталкивает ни актеров, ни режиссеров. Мы, наоборот, очень ждем новые лица, которых вот готовят наш университет театральный, готовят с других городов. Мы очень ждем, что к нам придут еще ребята, с которыми мы можем поделиться опытом и, возможно, чему-то научиться у них. Та же ситуация касается и режиссера. И глядачів. Чекаємо глядачів. Конечно, конечно, конечно. Потому что в театре ВИ есть определенно своя публика, которая нас любит, которая нас уже понимает. Вот. И мы ждем еще новую, более молодое поколение, которое еще вообще, возможно, не бывало в театре. Вы знаете, очень много людей, вот у нас есть книга отзывов, которые пишут, мы впервые, несмотря на то, что театр там более 20 лет уже существует. А еще трошки про семейность, іншого порядку. Ти мама двох синочків. Так. Як вони ставляться до того, що мама постійно на роботі, постійно в театрі, бувають з тобою чи чекають вдома? Я очень стараюсь это все совмещать, потому что я как бы много раз уже говорила о том, что если у меня забрать театр или забрать семью, я буду абсолютно неполноценным человеком. То есть моя семья и моя работа, это создает в меня такую, какая я есть. Я, как на самом деле, как и любая другая женщина, ходит в театр, да, работаю, свою работу. Мне просто тяжело театр называть работой, вот по-честному, да. А вечером я провожу дома время с детьми. Я привожу детей на спектакли, на детские. Вот мой взрослый сын после сказки «Незнайка» говорит мне: «Мама, с тебя смеялся весь зал». Говорит: «Как ты это вот выдерживаешь?» Я говорю: «Ну, сынок, это же правильно, это же нормально, так и должно быть». Вот. И, возможно, вот какие-то его
Потому что вот он сейчас тоже вот у него идет процесс становления вот и в коллективах, и он там мне жалуется: мама, меня там так не понимают, или там, ой, там у меня не получается как-то там шутить, или он что-то там стесняется. Вот своим опытом я ему показываю, то, что... твоя акторская профессия подсказывает, как выховывать. Дай Бог, мне очень бы хотелось. Ну вот еще, что я знаю про театр ВІ, точно, это то, что... актори в ньому дуже впливають на репертуар і можуть пропонувати п'єси. Так, так і є. Да, так, так і є. Ну і власне та вистава, якою ми з тобою зараз займаємося, це була чия пропозиція? Это было предложение актрисы этого театра и директора художественного руководителя Ольги Лещевой. То есть эту пьесу она читала еще, мне говорила, вроде лет 5 назад, и ей очень хотелось ее реализовать в нашем театре. И вот как бы так сложились. Давай так, чтобы навколо не ходить. Называется «Пригода ведмедиків Панда», яку розказав один саксофоніст, який мав подружку у Франкфурті. Так, така довга назва. І, але, як ви виявилися, «Пригоди ведмедиків Панди» – це зовсім не дитяча вистава. І от тобі, я знаю, також хотілося в ній зіграти роль. Чому? Во-первых, это сложный материал. Возможно, на первый взгляд он покажется достаточно простым, но ты сам это понял, когда мы начали углубляться, что это очень сложная роль, это не характерная. Трошки, мне. Давай так, чтобы было зрозуміло, про что мы говорим, ты расскажи про сюжет, давай, я тебе... Сюжет. Так. Как же так сказать, чтобы ничего не рассказать? Это пьеса о мужчине и женщине, он и она. И они просыпаются вместе. Просыпаются вместе, и он не понимает, кто она, где он, что было вчера, и абсолютно даже не понимает, что будет через 5 минут. Тобто классичная такая ситуация. Классическая ситуация с неклассической развязкой. Вот. И вот теперь про то, что было найважчим. У роботі. Що у нашій з тобою роботі, от мені цікаво, що тобі дається найважче? Ти знаєш все. Це вистава на двох. Тобто чоловік і жінка, треба весь час тримати увагу глядача. Да. Вдвоєм завжди дуже складно грати в спектаклях, учитывая, що це отнюдь не комедія. Что здесь психологическая драма, и это актерски очень сложно. Мне сложно с первой страницы до последней. Я считаю, что этот проект, он на вырост. Он на вырост. Знаешь, как говорят, что в кино нужно ходить на премьеру, в театр на 12-й спектакль. Вот я надеюсь, что зрители будут возвращаться смотреть эту работу и увидят те изменения, которые будут у нас сопровождаться, да, вот от спектакля к спектаклю. Мне даже сложно говорить, вот прямо сейчас говорить, что, как, подходит мне этот образ, не подходит. Мне очень сложно, да, вот, воспринимать себя вот именно такой. Мне очень сложно пока еще то есть я пока по чуть-чуть еще прощупываю, как мой образ, с чего он начинается, да, и как он видоизменяется, как она меняется. И при этом свой персонаж нужно любить, и я его уже безумно люблю. В каких-то моментах его нужно оправдывать. И еще у меня партнер, и вот эта сложность, то, что мы играем любовь. А играть любовь – это самое печальное, что может быть в актерской профессии, от слова «играть». То есть здесь либо это по правде, это трепетность, пока будки не получится. Знаешь, как, опять же, Клим мне это говорил, что в театре должен плакать зритель, а не актер. И вот мне бы хотелось, чтобы вот эти вот чувства, которые рождаются между этими двумя странными людьми, чтобы они
правильно прочитали зрителям, чтобы прочувствовали именно то, что мы хотим донести. А от слухай, ми з тобою багато уваги приділили на початку, ну, з усіма акторами, з обома складами, приділили увагу побудові взаємин між парами, які працюють от в цій виставі. От мені цікаво дізнатися щось, якась іскорка, вона промайнула, щось було? Как сказать, я вообще вот такой человек, Денис, я очень влюбчивый человек сам по себе. То есть я могу влюбляться каждый вторник, вот, если это нужно, если вот я, у меня внутри это состояние вот этого легкого флера всегда присутствует. Я скажу, что с Ростиславом Анасичуком я работала над пьесой «Оркестр». Мы также играем там влюбленную пару. То есть его кохать, это не вперше? Да, да, именно. И скажу, что вот эта сложность, то, что наших взаимоотношений, то есть, ну, вот это вот как сказать, что мы проходим все с ним этапы сближения, конфликтов, смирения, примирения, и вот оно вот что-то рождается. Буквально 2 дня назад ты был свидетелем неких таких легких искорок вот в плане каких-то легких конфликтных ситуаций. И вот буквально вчера на репетиции, хорошо, что это ушло, и появилось нечто другое. Вот чесно. Якесь прийняття, да, да, головоломка, да. Як ми кажемо у цій виставі головоломці, вона зійшла. Это страшная головоломка, Денис, страшная головоломка. Добре, ну тоді запрошуємо всіх 18-го, так? 19 травня на виставу. Ну і останнє таке питання. Якісь я люблю просити поради, тому порадь. На які 3 вистави, ну, окрім нової прем'єрної, у театрі «Ві» варто сходити? 3 спектаклі. Так. І так, 3 спектаклі. Це обов'язково «Отдамся за роботу», це по п'єсі «Метод» Грюнхольма. Це спектакль «Охота на крыс». Я обожаю цю роботу, цей проєкт. В ньому участвують Ольга Ліщова і Олександр Кокарєв. Це один із моїх любимих проєктів театру. Ну, це, звісно ж, мої любимі «Холостяки». Вот. Ну и, конечно же, премьеры. Премьеры, которые вот, «Пригода ведмедиків панда» и «Маленький секретик, маленький люфтик». Это грядет премьера «Демоны». Демоническая премьера. Ну, в театрі «Ві» всі вистави трошки такі демонічні, тому якщо хочеться містики, всі вирушайте на хорт. І странності. Добре, дякую тобі за розмову. Зустрінемося на репетиції. І на прем'єрі, я думаю, що з глядачами також. Ну, а для наших глядачів у нас все ж таки є іще дещо цікаве. Козацький марш, який звучить на вокзалі Запоріжжя Перше, давно став візитівкою нашого міста. І навіть не завжди звертаєш на нього увагу у метушні зустрічей та прощань. Але ця музика рідна для кожного запоріжця і запоріжанки, адже за нею впізнаєш кожного разу, що повернувся додому. А ми спробували дізнатися, звідки з'явилася традиція зустрічати поїзди саме цією мелодією. На вокзалі Запоріжжя Перше звучить козацький марш. Так урочисто тут зустрічають і проводжають потяги місцевого сполучення. Ми вирішили запитати у тих, хто сходить з потягу, та тих, хто чекає іншого, чи подобається їм такий музичний супровід. Жодної негативної відповіді не отримали. А от який саме твір звучить, впізнали не всі. Не знаю, раніше іграв марш Слов'янки. Козацький марш. Знаю, ну забыла, как называется. Знаю. Славянки? Нет, не славянки. Марш был, баш был, казаков. Запорожских, по-моему, казаков был марш. Чи подобається вам Очень. Щодо запорозького або ж козацького маршу існує легенда. Нібито його створив Людвіг ван Бетховен на замовлення гетьмана Кирила Розумовського. Згідно більш вірогідної версії, автором цього музичного твору є композитор Євген Адамцевич. Сам Адамцевич писав у листі до свого вчителя Мусія Олексієнка, що цю мелодію він почув від кобзаря Івана Палатая. Потім створив другу частину, мажорну, веселу, а до цієї музики ще додав народну пісню «Ой, на горі
та жінці-жниць. Євген Адамцевич народився у 1904 році на Полтавщині. У трирічному віці осліп, але завдяки чудовій музичній пам'яті став бандуристом. Запорозький марш він вперше виконав 1969 року. Згодом твір увійде до репертуару Національного оркестру народних інструментів. 12 квітня 1970 року оркестр вперше виконав обробку цього маршу. Художній керівник та диригент Яків Орлов повторив цей твір декілька разів. Публіка стоячи вітала музикантів. Але через декілька років цим маршем зацікавилися партійні керівники. Комуністи ретельно перевірили ноти, аби знайти щось недозволене. Але так нічого не знайшовши, марш все-таки було заборонено. Як розповідають студенти музичного училища, які досліджували біографію Адамцевича, Запорозький марш створював підвищену духовну атмосферу серед його слухачів. Музичному твору присвятив рядки український поет Іван Драч. Чим на світі не мариш, які б не світилися зміни, наш Запорізький марш – музичний вогонь України. У 2018 році на острові Хортиця баяністи та акордеоністи з різних міст України рекордним складом у 120 музикантів виконали Запорозький марш. Серед них і студент Максим Плахотя. Хлопець каже, для виконання цей марш технічно не складний, усе залежить від обробки. Головна особливість цього твору в тому, що не технічно складно зіграти, а от саме от в характері передати оцей дух, марш Запоріжжя, марш цієї Хортиці, вільний дух козацтва. І от ще хотілося б згадати, що в минулому році, коли ми це все грали, то відчувалося цей дух єднання, що українці зі Львова, Запоріжжя, Сум, з Одеси з'єдналися от у цьому музичному пориві завдяки цьому Запорізькому маршу. І це, я гадаю, дуже круто і показує єдність України в наші важкі часи. Примітно, що батько автора Запорозького маршу працював на залізниці, а тепер у козацькій столиці твір Адамцевича звучить щодня. Традиція існує приблизно десь з 90-х років зустрічати і проводжати поїзди та пасажирів на вокзалі козацьким маршем. По-перше, диктор оголошує прибуття, потім звучить марш. Чергова по вокзалу Запоріжжя перша розповідає, практичного значення музичний супровід не має, але саме задля хороших емоцій пасажирів вітають маршем. Ну ось і все, що ми хотіли розказати вам сьогодні, і рефрен прощається з вами до наступного тижня. Па-па!